Вже другий місяць в нон-стоп режимі. Прийому біженців працює заміський комплекс «Батерфляй». Заклад поруч із трасою, якою рятуються люди, тікаючи від війни на захід України або за кордон. Всі вільні приміщення в перший же день персонал облаштував під центри прийому переселенців. Хтось зупинявся на 4-5 годин, хтось зупинявся на 2 години перепочити, комусь потрібно було прийняти душ, хтось в 3-й годині виїжджав ночі з 24-го на 25-го, а хтось на їх місце вже заїжджав. Кількість людей з дітьми була колосальна. Були люди, які ми просто фізично вже не могли розмістити, вони казали, нам байдуже, ми будемо сидіти на стільчику, але дайте відпочити. Біженці тут отримують безкоштовні комплекси на сніданок, обід та вечерю. А для тих, хто виїздить чи приїздить посеред ночі, бутерброди, печиво на перекус. Ось ця жінка з Бахмута Донецької області. Їй важко говорити про пережите, але слів вдячності персоналу не шкодує. За це дуже благодарна. От тут криша над головою, ночлег, їда, і добре відношення, все добре з цим. На гроші, які люди просто залишили як подяку за небайдужість, купили 6 десятків надувних матраців. І так змогли забезпечити більше місць для ночівлі. Паралельно волонтерський центр використовується ще як бомбосховище, тому в разі тривоги тікати нікуди не потрібно. По-перше, тут, як бачите, є 2 входи, що дуже важливо. Воно вентилюється і опалюється індивідуально, воно забезпечене водою, воно повністю знаходиться під землею. Тільки одна сторона має відкритий вихід, тобто воно захищене, воно змуроване з монолітного бетону, має подвійні стіни, інфраструктуру свою окрему, санвузли, водичку, тобто всі функції необхідні для того, щоб убезпечити. І коли, наприклад, воно вміщує в себе 250 чоловік. І таких залів у заміському комплексі кілька. Ось це, приміром, колишній ресторан. Тут облаштували 50 спальних місць. Абсолютно безкоштовно тут люди можуть залишитись на ночівлю. На одну ніч передихнути зупинилась ця родина зі Слов'янська. Колись успішні підприємці, а нині – біженці. Ми в 2014 році пережили цю трагедію, звідтіля виїхали. Нас розбомбило і житло, і підприємство. Ми виробляємо керамічні вироби. У вас по гостиниці стоять наші цвіточні горшки. І зараз у нас знову та ж ситуація, і ми вимушені тікати. Для того, щоб зберегти наразі життя. Все майно ми все зараз вже потеряли. Всю живину, що тримали в господарстві, люди просто випустили на вулицю. Їдемо втрьох, мама з нами ще їде. Наші діти вже всі розкидані по всьому світу. Вже в Португалії, в Польщі, в Кривому Розі. У нас 4 дітей і дуже багато внуків. Всіх розкидала доля. І ми їдемо там, де тихо. Де не бомблять. Сльози навертаються на глазах, що ми не одні. Дякуємо, що ми не одні. Поселили нас, покормили нас. Дуже, дуже обідно, що нас гонить ця війна, не зрозуміло куди. Але дуже приємно, що Україна об'єднується і допомагає нам. Під час прощання все ж лунає оптимізм. Якщо виживемо, ми вам зробимо з вашим логотипом. Все для вас. Скільки тисяч таких нажаханих війною співвітчизників пройшли транзитом з початку війни, працівники комплексу вже й не порахують. Хоча є такі, що виїздити поки не збираються і готові допомагати іншим. Біженка з Сєвєродонецька Лєна – майстер з манікюру. Для неї у колись спортивній залі облаштували кабінет. Популярны гигиенические процедуры, то есть все мы девочки из хорошей жизни, все мы ухаживали за собой, все мы делали ногтики, у всех у нас гель-лак, все мы привыкли к маникюру там. И теперь хотя бы убрать остатки гель-лака, сделать гигиенический маникюр, то есть привести в порядок ручки. Все, що потрібно для роботи, жінка взяла з собою, бо вже вдруге рятується із донькою від рашистської благодаті. Сейчас там воды нет, газа нет, люди бедствуют. До этого мы 19 дней провели в убежище. Очень надеялись, что да вот уже, все закончится. Да не может же быть такого. Какое-то было ощущение, что это какой-то страшный сон. И вообще и время по-другому ощущалось. 14 марта мы уже выехали, уже понимали, что надо уезжать, уже оставаться очень опасно для жизни.
Чимало номерів сьогодні винайняли роботодавці для своїх працівників. Власне, за рахунок того, що платоспроможні українці розраховуються за проживання і може працювати волонтерський центр. Ми нікого не женемо. У нас були випадки, коли люди приїжджали, якщо не помиляюся, з Северодонецька. І мами мікроінфаркти, ми возили самі в лікарню, і потім люди проживали довгий час, поки мама лікувалася. Були люди, які жили 5-6 днів, тому що їм потрібно було зібратися з думками, визначитися, як їм жити далі. Є люди зараз, які проживають сім'ями і просто не знають, куди їм їхати, вони ще просто не розуміють. Є такі, які планують повернутися назад, наприклад, чи до Києва, там, чи до Чернігова. Є де відволіктись та побавитись і дітворі. З психологічним розвантаженням їй і батькам допомагають арт-терапевти, приїздить ляльковий театр та співаки. Для біженців проводять майстер-класи, і все це безкоштовно. Адже вінничани звикли допомагати тим, хто в біді. Сьогодні ж вона одна на всіх. Та не лякає, а гуртує, аби все було Україна. Переселенці, які живуть на Вінниччині, незабаром зможуть отримати фінансову підтримку. Перші 20 громад Вінниччини отримали QR-коди для виплати для внутрішньо переміщених осіб. Це допомога від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Її розмір – 2200 гривень на одного члена сім'ї вимушених переселенців. Під одним QR-кодом реєструють цілу родину. І вже за 3-4 дні сім'я з трьох осіб отримає 6600 гривень. Наступні 20 громад будуть доєднані вже до кінця тижня. Нагадаємо, у Вінниці оформлення документів на грошову допомогу, яку надає продовольча програма місії ООН в Україні, розпочалася 2 квітня. 450 гривень на комуналку. Вінничанам пояснили, як отримати компенсацію за поселення переселенців. Право на виплату мають містяни, які безкоштовно прихистили біженців. А таких у місті зареєструвалось вже понад 11 тисяч. Для оформлення компенсації необхідно внести інформацію про наявне житло до веб-ресурсу «Прихисток». Покрокову інструкцію опублікували на сайті міськради. Щоб отримати компенсацію на комунальні послуги, власник житла, який погодився безкоштовно розмістити внутрішньо переміщених осіб, вносить відомості про таке житло до веб-ресурсу «Прихисток» або за допомогою працівників управлінь соціального захисту населення після особистого звернення до управління. Після реєстрації подає заяву не пізніше наступного дня з дня розміщення ВПО до управління соцзахисту населення за місцем розташування житла та повідомляє про кількість людей, які безоплатно проживають. До заяви додає копії документів ВПО, що посвідчують особу кожного із розміщених людей. Для оформлення компенсації власник не пізніше 5 днів з дня закінчення звітного місяця особисто подає заяву до управлінь соціального захисту населення, прозорі офіси, Вишенька або Замостя. В день припинення розміщення ВПО або зміни їхньої кількості власник житла повідомляє про це у заяві. Юні гравці Вінницької Ниви разом з переселенцями з гарячих точок України розминаються перед товариським матчем. До гри готувалися менше 3 тижнів. Тренування такі, якби легенькі, все в ігровій формі. Тому що різні вікові групи, і хлопчикам і 12 років, і 8, і 10, зробили зручні умови, тому пішли всі на поступки заради дітей в такий тяжкий час. Менше за 10 хвилин матчу кожна команда змогла влучити у ворота суперника. Рахунок поки 1-1, але кожна команда намагається щохвилини розвивати все нові і нові атаки та забити якомога більше голів. Серед юних спортсменів і переселенець Женя. За 6 років футбольної кар'єри встиг змінити 3 клуби, але не за власною волею. Спершу грав у 2 командах в Запоріжжі, а як почалася війна, переїхав до Вінниці. Каже, у футболі головне бути командним гравцем. Якщо у тебе м'яч, якщо твій напарник відкритий, тоді ти можеш дати йому пас, якщо ти не в удобній позиції. Не менш важлива і підтримка друзів. Якщо, наприклад, напарник твій не забив гол, то що, типу, скаже, все нормально, наступний раз вийде. Уважно слідкує за кожним рухом та підтримує хлопця його головна вболівальниця – мама. Приходить вона на кожну гру і неабияк вірить, що вже зовсім скоро спостерігатиме за його успіхами у великому футболі. Він полюбив цей вид спорту.
У нього були хороші досягнення. І з кожним годом він усилював своє розвиття в футболі. Коли ми бачили результати його труда в цьому виді спорту, звісно, і я полюбила його. Я ніколи не розуміла, що це таке. А так я влюбилась в футбол разом зі своїми хлопцями. Юні спортсмени зіграли два тайми по 20 хвилин. Матчі дружби влаштовують вже не вперше. Організатори певні, для дітей-переселенців це нагода відволіктися від переживань за малу батьківщину. Сьогодні ми організовуємо матч за підтримки Вінського міського голови та Вінської міської ради. Матч якби товариський для надання морального духу, підняття настрою батьків, дітей. Стадіон для товариської гри обирали так, аби у разі повітряної тривоги одразу піти в укриття. У нас буквально в 15 метрах від стадіону є укриття, яке дозволить розміститися там всім спортсменам, всім, хто присутній на стадіоні. І як тільки лунає сирена, всі обов'язково йдуть в укриття. На згадку про гру переселенці отримали спортивні футболки та м'ячі для тренувань. Українські військові продовжують нищити російську орду. Ранкову зарядку для рашистів влаштували бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади з Вінниччини. А щоб заряд не пропав дарма, ще й мінометну батарею противника знищили. Так жартома підписали бійці свій пост на сторінці у Фейсбук, де й наочно показали, як чергове знищили позицію російських солдатів. Після перших же ударів орда кинулася навтьоки. Та від наших військових жоден з окупантів просто так і живим не втече. Ремікс на пісню «Вітчизна» вінницького музиканта «Піано Бой» записала діджейка зі США. Супроводжують трек кадри, від яких кров холоне у жилах. Через це робота має вікові обмеження та доступна для дорослих користувачів. На відео, опублікованому у Ютуб, вибухи, жертви війни, пошкоджені будинки та люди, в очах яких сльози. Діджейка підписала роботу словами: «З музикою в серці і ніколи не зупиняйтесь». Звертаємось до наших слухачів-співвітчизників та іноземних громадян. Разом з усіма українцями ми воюємо на нашому фронті. На Вінниччині закінчуються весняні толоки, завдяки яким вдалося прибрати сотні гектар землі. До справи долучаються переселенці, які були змушені тікати від війни у села Вінницької області. Вони збираються родинами, аби навести лад у місцевостях, де оселилися. Вже зібрали кількасот кілограмів скляних пляшок, поліетилену та пластику. Поки то 10, я думаю, точно є. Це акція кожен рік проходить. Літу готуємося, щоб було чисто. Замість пензлика в руках Сергія пакет. Художник, який вимушено переїхав з Києва, теж долучився до толоки. У мене тут є дом, бабушка, коли ти жила. Приїхав на акцію, побуду недельку і обратно в Київ. У мирний час Олексій в Сокільці влаштовував фестиваль «Млиноманія». Село для нього рідне, адже тут хата його прадіда. І саме чоловік організував прибирання. Багато людей, переселенців, багато місцевих, які повернулись з Польщі, з робіт, з міст тих, що зараз війна там іде. І все одно не всі зайняті, всі люди мають деякий час. І щоб прибрати, щоб було красиво там, де ми живемо. Таким чином всі збираються разом і роблять корисну справу. І заодно погода класна, ще й на природі. Допомогти переселенцям прибрати село від сміття приїхали вінничани. Ірина зібрала вже кілька пакетів непотребу. Ми щороку їздимо і в Вінниці організовуємо також з нашим туристичним клубом. І тут приїхали от до друзів теж допомогти, тому що дуже гарне чарівне місце. Дуже любимо і печеру, і Сокілець. І завжди приємно приїхати влітку, коли тут чисто. Пластик, скло та метал активісти здають на сортувальні станції, а зароблені гроші витратять на потреби села. Наше місто живе досить таким розміреним темпом життя. І ми називаємо це Вінницьким дзеном. І цей Вінницький дзен має під собою таке дуже гарне історичне підґрунтя.
Вінниця – єдине місто в Україні, де є площа Ліверпуль з легендарними «Бітлз» і жовтою субмариною. Саме тут і влаштувала зустріч із учасниками екскурсії вінницька гідеса Анастасія Стовпець. Все, що ми здобули, це якраз здобутки от 150 років, коли Вінниця прицільно почала розбудовуватися як місто. Це благодійна мандрівка в далеке минуле Вінниці для українців з інших міст, які змушені ховатись від російських бомб на берегах Буга. Я можу познайомити тих українців, котрі знаходять прихисток у Вінниці, з містом і зробити його більш для них дружнім, тому що завжди простіше мати справу з тим, кого ти знаєш. А поки лікарі місцевого шпиталю ставлять на ноги пораненого в Гостомелі чоловіка киянки Олени, душевні рани жінки лікує Олександра, яка простягнула їй руку дружби у Вінниці. Дають прихисток мені і моєму коту. Олена каже, така мандрівка наче своєрідна терапія, щоб хоч на кілька годин забути про жахіття війни. Тут знайти спокій і розслаблення – це вже велика для нас перемога, я вважаю. І чим спокійнішими вони зможуть бути тут, тим менше травм станеться з ними вже потім. І перший вінницький дзен – костел капуцинів, храм Діви Марії Ангельської та знайомство з Іваном Павлом ІІ. Він єдиний понтифік, який відвідав Україну 20 років тому. Коли він був в Україні, то просив вибачення в українського народу за всі ті жорстокості, які допускала католицька церква по відношенню до населення України. І навіть була така традиція, що йому підносили землю тієї території, тієї країни, куди він прибув, і він цілував цю землю як свідчення того, що він просить вибачення. Здається, що скільки століть минуло від того моменту, як жив Іван Павло ІІ. Але історія, вона все одно болить. Якою була Вінниця в різні епохи та хто її, як Фенікса, відроджував після численних навал? Про це гідеса розповідає на наступному екскурсійному майданчику найстаршій пам'ятці історії Вінниці – мурах. Як губка інформацію про місто, яке стало тимчасовою домівкою, вбирає подружжя Ілля та Ольга з Харкова. Незважаючи на те, якому місті, яким місто ми приїдемо, ми все одно будемо вдома. У підтвердження згадують мікрорайони міста, де зараз живуть. Вішенька, Корея, Замостя, Старе місто. Так. Місто з історії, місто там багато державних утворень в своїй історії бачили, пережили. Це дуже цікаво. Ну, крім цього, це дуже гарний шанс відволіктися від новин, від праці. На десерт екскурсійної прогулянки – колоритна Єрусалимка та столітні пам'ятки архітектури Артинова. Синагога в стилі неоготики з вікнами у формі минори, шоколадний будинок та садиба Львовича. Про Петлюру я не знав, що тут у вигнанні був уряд український, це мені цікаво. І про таку стародавню історію толерантності, да, чи взаєморозуміння різних культур і народів тут у Вінниці, це цікаво. Ну, я і раніше, коли був у Вінниці, я помітив, що люди спокійні і такі, ну, якби відносяться один до одного з повагою і терпінням. Гідеса каже, історія повторюється, а війна з російською навалою – це наче дежавю в 17 століття. Кривавий та жорстокий період в житті України – руїни. Щоправда, понад 300 років тому, поки козаки захищали незалежність своєї землі, їхніх маленьких дітей не гвалтували та не вбивали російські потвори. Ранкове шоу «Світанок» повернулося в ефір телеканалу «Віта». Від початку війни ведучі стояли на інформаційному фронті та наближали перемогу. Замість звичної розважальної місії вони поринули у гущу новин. Зізнаються, чи не щодня зустрічали своїх глядачів, які навіть за короткий час встигли скучити за телевізійними будильниками. На вулиці до мене підходили наші глядачі, для яких ми дійсно є рідними, адже ми їх прокидаємо кожного ранку, підходили і казали, де ви нам потрібні. І саме слова вінничан дали зрозуміти – час повертатися в ранковий ефір. Та тепер «Світанок» не просто розважальне, а військово-патріотичне шоу. Тож у більшості рубрик змінили тематичне наповнення.
Ми прагнемо, щоб підняти патріотичний настрій у вінничан, у людей, які змушені були переїхати до Вінниці і тут починати своє життя, підбадьорити їх, пояснити разом із нашими експертами, як жити в нових умовах, як жити в реаліях війни, як діяти, коли, не дай Боже, у повітрі вибухають снаряди. В оновленому форматі ранкове шоу «Світанок», як і раніше, буде виходити по буднях о 7:30 на телеканалі «Віта».